Не можна заходити в латиницю у голові з Москвою. Мовознавиця та політикиня Ірина Фаріон розкритикувала ідею про перехід України з кирилиці на латиницю. Каже, цей задум далеко не новий, тему порушували вже щонайменше тричі. Втім, щоразу ідея не мала підтримки суспільства. Хто це пропонує сьогодні? Сьогодні пропонують це люди, які не мають чіткої ідеологічної позиції, світоглядових цінностей і певності себе. Люди, які вважають, що змінивши форму, можна змінити зміст. Москва покине Україну тоді, коли українці перестануть постійно себе з нею порівнювати. Заяву про те, що Україні потрібно перейти на латиницю, в інтерв'ю журналістам Радіо Свобода зробив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Я вважаю, що це буде одна з фундаментальних речей, що нам треба позбавитись кирилиці, перейти на латиницю. Прихильники переходу на латинку певні, таким чином Україна перестане асоціюватися з руським міром. І відмовитися від кирилиці потрібно було давно. А латинка, вона є таким маркером, такою міткою, яка відразу робить вододіл такий пролягає між руським міром і, власне, західним, євроатлантичним, скажімо так, світом. Думки ж львів'ян на цю тему розділилися, втім більшість опитаних нами певні. Це питання нині зовсім не на часі. Я думаю, ми історично сформувалися у світі кириличної абетки, і це значна частина нашої культури. А якщо інтегруватися в західний світ, то, очевидно, не тільки латиниця має бути для цього інструментом. На мою думку, так, треба переходити. Старшому поколінню буде тяжко привикнути, а молоде покоління, думаю, це воно скоро засвоїться і піде в процес навчання, і це буде позитив. Ми всі виросли на кирилиці, я не бачу насправді причини переходити на латиницю. Уявіть, скільки буде складнощів, особливо в людей, які мають такий достатньо поважний вік. Політолог Микола Бучин також цю ініціативу і її переваги називає сумнівною. Мовляв, латинка не притаманна Україні. Українській владі варто набагато більше уваги приділяти саме розвитку української культури, української мови, української історії, правильне висвітлення всіх подій, які намагається Росія дати в вигідному для неї історичному та інформаційному ракурсі. Ба більше, політолог підозрює, що таким інформаційним вкидом влада хоче відволікти увагу суспільства від інших проблем, як то пандемія, зростання тарифів чи можлива економічна криза. Андрій Дідоводюк та Вадим Шесмецький, Правда наживо, телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.